мене перший день закінчення моєї самоізоляції, тому що під час карантину я добирався з Сполучених Штатів через Амстердам, через Білорусію і бачив фактичні речі, які там відбуваються. Я хочу дати вам велике підтвердження за те, що ви сьогодні знайшли час і можливість і прийти сюди на Майдан. Хочу теж подякувати поліції, тому що немає ніяких провокацій, і вони дають нам можливість сьогодні цей захід провести. Я вам направду дякую. Дійсно, ви сьогодні поотримуєте гроші з бюджету, а це платники податків туди платять. Тому ви точно з нами. Я хочу вам сказати, що я офіційно завтра провожу офіційний мітинг, протест проти карантину, який організувала виконавча влада на території України. Це свавілля і знущання над Конституцією України. Тому ніколи не може виконавча влада приймати рішення за законодавчу владу. І це проти закону. В нас забрали права на працю, на підприємницьку діяльність, в нас забрали право на свободу. І це досить велика проблема. Ми вже сьогодні бачимо, що цей коронавірус – це лише привід, який заставив нас закрити. Розумієте, в чому є проблема? Сьогодні не бореться з проблемою захворювання, а сьогодні бореться з українцями. Ми бачимо офіційну статистику. 11 тисяч українців захворіли. Так, це є питання. Але, до прикладу, 220 українців померло від цієї проблеми. Та шкода кожну людину. Але ви зрозумієте, що в цей період часу майже 100 тисяч українців померло за цей період часу карантину. І ми бачимо, що сьогодні настільки залякали українців, що їм страшніше захворіти, аніж померти. Ми бачимо, що сьогодні країни Європейського Союзу піднімаються і бунтують, тому що був один підрозділ, такий як Швеція, яка не ввела цей карантин. Вони пішли проти і показали, що навіть в цей період можна нормально прожити. Сьогодні ми бачимо Білорусію. Я не знаю ваше ставлення до цього президента, але він дійсно патріот. Сьогодні в Україні піднялися бунти. Сьогодні ми бачимо Херсон. Ми бачимо сьогодні Черкаси, який патріот, мер міста, який виступив і не побоявся проти цієї злочинної влади. І це правда є проблема. Тому що сьогодні ніхто не переймається тим, щоб люди сьогодні працювали. Сьогодні людей закрили в кімнатах вдома і не дали можливість скористатися можливістю заробляти гроші. Я вам хочу сказати, що сьогодні ми будемо виходити на Майдан і відстоювати свої права. Будемо просити міського голову і вимагати виконавчого комітету теж прийняти таке рішення, як прийняли в Чернігові. Я думаю, що нам треба всім звернутися до київських підприємців, що треба приєднуватись до цього заходу, треба підтримувати цей захист. Ніхто за вас нічого не зробить. Нас відкрили базар, продуктовий ринок в місті Хмельницькому. І хочу сказати, що ганебна ситуація, яка там є. Кожен, хто приходить туди, йому заміряють температуру. А в цей момент в епіцентр ніхто не заміряє ні температуру, ніяких дистанцій там, де дотримується. І це досить велика є проблема. Тому що поділили сьогодні українців по вірі, сьогодні поділили українців по чорному і білому. Комусь дають можливість працювати, комусь ні. Тому, шановні друзі, передавайте своїм рідним, знайомим, близьким, таким самим підприємцям, що вони виходили і відстаювали свої права. Нас сьогодні розділили. Ми сьогодні одноосібно пробуємо вирішити питання. Нічого в нас не вийде, поки ми загальною групою не вдаримо і заставимо виконавчу владу виконати конституційні наші права. Тому, шановні друзі, я вам бажаю здоров'я, щастя і терпіння. Пам'ятайте, що нам завтра жити. Нам треба дивитися буде нашим родичам в очі, нашим дітям. І питання, що ми їм скажемо? Чи ми сиділи як криси і чекали, поки все рішиться? Чи ми сьогодні вийшли на Майдан і творили історію? Адже ідея тут з цим коронавірусом не полягає в тому, щоб справитися з епідемією. Це набагато слабше, ніж звичайний грип. А сьогодні є ідея в того, щоб нас поставити на коліна і заставити провести чіпізацію, заставити провести вакцинацію, яка веде за собою відтермінований період смерті. Нас хочуть позбавитись. І ви бачите, що сьогодні знищують і на законодавчому рівні Україну, і сьогодні на виконавчій владі. Тому є перші проблески, давайте їх будемо підтримувати. І в нас все вийде. Шановні друзі, бажаю вам терпіння. Давайте будемо підтримувати по можливості всі мітинги, які направлені на знищення оцієї постанови Кабінету міністрів, щоб ми приступили до праці. А коли ми будемо працювати, тоді ми далі будемо вимагати від влади, щоб вона виконувала наші забаганки і наші закони. Тому слава Україні!